Вітаю всіх, хто нас дивиться. Так, сьогодні розповім про те, що трапилося взагалі в економічній сфері, як змінилися ціни на продукти, яким буде тариф на холодну воду. Також торкнемося теми змін до бюджету та допомоги агробізнесу, тож про все це далі. І розпочну з продуктового кошика. За минулий місяць хліб здорожчав на 4 гривні, як мінімум. Експерти пояснюють це тим, що під час обробки пшениці для борошна потрібно багато електроенергії, а останнім часом вона виробляється за рахунок генераторів, точніше вироблялися, коли були ось такі відключення світла. І спочатку ці витрати намагалися не перекладати на споживача, але з часом все ж таки довелося це зробити. Змінилися й ціни на овочі, порівняно із січнем стрімко подорожчала й цибуля на понад 30%, і зараз вона коштує понад 50 гривень за кілограм. Фахівці прогнозують, що ціна на неї впаде, але треба буде ще почекати аж до літа. Основні регіони, де вироблялися ці культури, вони були окуповані. Відповідно, літню кампанію посівну там провести в більшості випадків не вдалося. Відповідно, врожаю ніякого немає. Відповідно, ми маємо ці продукти, тобто те, що посадили там в центральній частині України, там на заході країни, те, ну, не так багато його було. Попит він залишився плюс-мінус на меншому рівні, але й виробництво спало ще більшими темпами. Ось відповідно, ну, така ціна зараз. І свіжі помідори та огірки також продовжують зростати в ціні. Так званий салатний набір подорожчав на майже вдвічі, із 70 або ж 80 гривень за кілограм у січні до 120 або 145 гривень за кілограм у березні. Це пов'язують із тим, що Туреччина заборонила експорт овочів на фоні трагедії землетрусу. Тож, щоб ціна впала, треба знову ж таки, як і з іншими овочами, чекати аж до літа. Зараз через трагедію в Туреччині і через їх обмеження на імпорт будемо спостерігати деякі підвищення цін, але знову ж таки це не є там системною якоюсь великою проблемою. Ми зможемо 100% знайти інших постачальників, але продукція буде дорожчою. Бо інші країни, що вирощують таку продукцію, це або розвинені країни Європейського Союзу, де буде відповідна ціна, ось, або країни, які достатньо далеко від України, і логістика буде забирати на себе достатньо багато. Що ж, зміниться і вартість комуналки, а саме зростуть тарифи на водопостачання та водовідведення. Про це повідомили в Національній комісії з питань енергетики та комунальних послуг. Там пояснили, що підвищення буде різним для кожного регіону, адже вартість нараховуватимуть місцеві водоканали. Зміна цін відбуватиметься у два етапи – з 1 квітня та з 1 липня. Серед причин здорожчання називають підвищення витрат на електроенергію, зростання вартості ремонтів та скорочення кількості споживачів приблизно на 10%. Сім'я з трьох людей в Києві в середньому споживає послуг водоканалів, як водопостачання, десь в середньому виходить до 7-8 кубів холодної води. Вартість послуг водовідведення, кількість послуг водовідведення, вона більша. Платіжка киян зросте після того, як з 1 квітня будуть підняти вартість послуг водоканалів, платіжка в середньому просто киян, сім'ї киян з трьох людей зросте від 70 до 100 гривень. В березні в Україні вперше проіндексували найнижчі пенсії. В середньому підвищення становило 420 гривень. Це при тому, що розмір індексації становив майже 20%. Про це повідомили в Міністерстві соціальної політики. Нагадаю, що мінімальна пенсія в Україні залежить від прожиткового мінімуму і становить 2093 гривні. Отже, проіндексована мінімальна пенсія зростатиме в середньому до 2520 гривень, залежно від віку та стажу. І цього тижня не обійшлося без законодавчих ініціатив. Законотворчих в Україні можуть підвищити штрафи за порушення прав споживачів. Уже зафіксували відповідний законопроєкт. Так, за відмову надавати інформацію про товар раніше стягнення було 170 гривень, а за новими правилами може бути і до 850. Якщо ж дані про товар надали, але вони неправдиві, то новий штраф буде до 1700 гривень, тоді як зараз сума досягає 800.
750 гривень. І за новими правилами можна буде навіть сісти до в'язниці. Але це лише в тому випадку, коли дії продавців призвели до загибелі споживачів. І раніше ми з вами говорили про зміни до бюджету. Так ось стало відомо, якими вони будуть. Цього тижня Кабмін підтримав законопроєкт про збільшення видатків державного бюджету на 537 мільярдів гривень. З них понад 518 мільярдів гривень це додатково спрямують на сектор безпеки й оборони, а ще 19 мільярдів гривень піде на збільшення резервного фонду. Дефіцит держбюджету становитиме 419 мільярдів гривень. Його планують покрити за рахунок внутрішніх та зовнішніх запозичень, також планують збільшити і дохідну частину, і ось за рахунок чого. Перше, вони трохи збільшать дохідну частину. Доходи зростуть за рахунок ПДФО і ПДВ, тобто податок на доходи фізичних осіб і ПДВ. З цього 60 мільярдів гривень буде збільшено доходи. З неподаткових надходжень також будуть додаткові кошти. Це зростання чистого прибутку від державних банків майже в 3,5 рази. Зараз на 7,3 мільярди гривень буде 26,3 мільярди гривень. Також з важливого буде зменшення видатків на обслуговування боргу. І це логічно, бо ми зараз бачимо, що щомісяця держава витрачає менше на обслуговування, відповідно, це кращий варіант для нас. І таким чином, згідно із новим законопроєктом, видатки мають становити майже 3 трильйони гривень, а доходи 1 трильйон і 390 мільярдів гривень. І через війну страждають цілі сфери, туризм – один із них. За минулий рік бюджет України втратив третину надходжень від туристичної галузі. Про це повідомляє прес-служба Державного агентства розвитку туризму України. При цьому велика кількість туристичних компаній взагалі закрилася. Як виживає сфера у війну, як фірми пристосовуються до нинішніх умов і яке майбутнє в галузі загалом? Зараз давайте подивимося в сюжеті. Якщо у 2021 році туристична галузь сплатила до бюджету 2 мільярди 200 мільйонів гривень, то у воєнний 2022 рік надходження скоротилися до 1,5 мільярда. І це тільки за офіційними даними, адже не всі туристичні оператори та гіди в повному обсязі платять податки. Тож втрати бюджету можуть сягати і 50%. У війну українці все ж таки їздять відпочивати, як і раніше, до Єгипту, Туреччини, Іспанії, Італії, Хорватії та Чорногорії. Однак кількість бронювань скоротилася в рази. Оце десь там 95-98% організованого туризму працювало на виїзд українців за кордон. Сьогодні туристичний ринок виїзного туризму, тобто за кордон, складає десь 5-10% від туризму до військового, ну, 21-го року. Та навіть якщо є бажання та гроші, потрапити на відпочинок за кордон не так і просто, адже треба їхати автобусом понад 20 годин або діставатися до сусідніх країн, а звідти пересідати на літак. Щоправда, за словами туроператорів, і на такі тури з пересадками є охочі, особливо в літній сезон. Тож наші турагенції почали активнішу співпрацю з іноземними колегами. Деякі оператори з українських, вони також вийшли на ринки інших країн. Тобто вони для українців, які знаходяться в Україні або в якійсь іншій країні, вони пропонують свої продукти. От є оператори, які вийшли там на ринки Польщі, тобто вони поставили там літак або взяли якісь блоки міст в других, в авіакомпаній чи в інших операторів і пропонують продукти, сформовані продукти з вилітом з Польщі. І якщо українці за кордон хоч якось їздять, то іноземні візитери зараз це здебільшого дипломатичні місії та журналісти. Експерти прогнозують, що після війни ситуація кардинально зміниться. Однак зараз цей сегмент неактивний. А ось внутрішній туризм став більш популярним, ніж до війни. Активно українці їздять до Львова, Луцька, Ужгорода, Кам'янця-Подільського, а також відвідують курорти Карпат. Цікаво, що доходи готелів минулого року зросли на 30%. За міські готелі, особливо Західної України, вони, в принципі, навіть деякі показали дуже гарний рой. Тобто в цей рік вони мають деякі навіть більшу прибутковість. Але треба зазначити, що ця прибутковість визвана в першу чергу тим, що переселенці і вимушено переміщені особи з
місць, які постраждали від бойових дій, від ворога. Популярні і послуги українських гідів. Люди купують відносно недорогі екскурсії туристичними містами та селами. До прикладу, Чернівці відвідують не тільки українці, а й іноземці. Деякі екскурсоводи, щоб не сидіти без роботи, супроводжують іноземну пресу до окупованими територіями. Фахівці кажуть, що воєнний туризм буде більше поширений вже після перемоги. Військовий туризм або дарк-туризм, як його називають в Європі, він має, скажімо так, право на життя, але тут треба розуміти, що це супертонка тема, треба її вивчати. Я знаю, що зараз офіційні структури разом з громадськістю і такими організаціями, як наша, роблять певні обговорення з інститутами пам'яті, думають про створення певних маршрутів, але говорити про те, що це запуститься там найближчим часом і стане на якісь рейки, я би не поспішав. І хоч під час війни закрилося чимало турагенцій, із настанням миру в Україні прогнозують швидке відновлення галузі. Це стосується як виїзного туризму, так і в'їзного та внутрішнього. Щоправда, влада має удосконалити туристичне законодавство, а туроператори попрацювати над так званим all-inclusive по-українськи, щоб позбавити людей від зайвого клопоту. Тепер поговоримо про нерухомість та все, що із нею пов'язано. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про компенсацію за пошкоджене або знищене житло. Він не поширюватиметься на оселі, які на дату введення воєнного стану були на тимчасово окупованій території. Власники знищених квартир отримують сертифікат, який підтвердить гарантії від держави на компенсацію на нове житло. Сума компенсації буде розраховувана для кожного регіону окремо. І війна вплинула і на ринок нерухомості. В іншому аспекті обсяг іпотечного кредитування в Україні в січні 2023 року знизився на 25%. Про це повідомляє Національний банк України. Скоротилася й кількість іпотечних кредитів. Так, у січні цього рік банки видали українцям 357 іпотечних позик. Це вдвічі менше, ніж минулого року. В Нацбанку розповіли, що в січні працювали державні програми «Доступна іпотека» та «Єоселя». Кредитували ці програми 4 банки, а середньозважена ефективна ставка за іпотечними кредитами в січні становила 7,5%. А ось пільгова іпотека, точніше не пільгова іпотека, має набагато вищі ставки. Попит невисокий. Якщо ми говоримо про іпотеку, яка там під 18%, то, як правило, люди беруть не всю суму вартості нерухомості, а це там, якщо не вистачає якоїсь суми, то тоді люди добирають цю іпотеку. Але ще раз хочу сказати, що попит на неї невисокий. Це пов'язано в першу чергу це таки з тим, що кількість транзакцій зменшилась в рази. Однак експерти прогнозують, що після війни попит на нерухомість зросте. І маємо цього тижня хорошу новину. Зернову угоду продовжили на 120 днів. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Це означає, що Україна зможе експортувати агропродукцію через 3 глибоководні морські порти. Відомо, що з 1 серпня і до сьогодні наша країна відправила на потреби світу 25 мільйонів тонн зерна. І тепер поговоримо про наших фермерів. Цього тижня уряд вирішив продовжити пільгове кредитування для аграріїв за програмою 5-7-9%. Про це повідомили в Міністерстві фінансів. Мається на увазі, що фермерам дали додатковий строк, протягом якого вони можуть погасити отримані кредити. Щоправда, за умови, якщо вже сплатили хоча б 25% позики. Програма дає можливість середнім та великим підприємствам отримати кредит під 9%, але якщо фермер зможе створити робочі місця, то кредитна ставка зменшиться до 7. Також під 9% підприємства зможуть отримати позику на поповнення обігового капіталу. Згідно кредитів, програм кредитних є для обігових коштів. Поповнення – це і закупка насіння, добрива, запчастини, все інше для того, щоб відбулася посівна і почалась підготовка техніки до жнив. І також є інвестиційні кредити, кошти. Це для кошти для там обладнання, для переробки. Зараз багато хто почав встановлювати малі такі цехи по переробці сонячні каналії, по переробці сої, по переробці там пшениці на муку
і інше, щоб експортувати не тільки сировину, а вже напівфабрикати чи готову продукцію. І всі ці зусилля мають поліпшити посівну для фермерів, а вона цьогоріч уже стартувала, і наші аграрії вже встигли засіяти 20 тисяч гектарів зерновими та зернобобовими. Крім цього, є інші програми підтримки для аграріїв, якими можна скористатися. Існують на сьогоднішній день підтримка від наших зовнішніх донорів, від різних країн, там Японії, Канади, Сполучених Штатів, приватних фондів. От по забезпеченню постраждалих регіонів, це такі як там Чернігівська область, Сумська, Харківська, Миколаївська, Херсонська, по 2 тонни насіння на вибір для фермерів і також по 1 тонні добрив. Існує фонд, як знаєте, «Жнива перемоги», який заснований українцями спільно з Говардом Баффетом, який надає техніку, дуже велику кількість тракторів, комбайнів, сівалок, які вже сьогодні направляються в різні області України. І на завершення про міжнародну підтримку. Євросоюз анонсував виплату Україні другого траншу макрофінансової допомоги. Як зазначив віце-президент Єврокомісії, ЄС планує наступного тижня перерахувати Україні 1,5 мільярда євро екстреної підтримки. Що ж, наразі це всі економічні новини, все, що трапилося протягом тижня. Сподіваємося, що надалі ситуація буде кращою і буде також чим вас порадувати вже наступними разами. Іно. Ірина, вибачте.